Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що у Дніпрі створили обласну молодіжну раду при Дніпропетровській обласній держадміністрації. В прес-конференції беруть участь Сергій Таран, голова ГО «Молодь Дніпра», Дмитро Твердохліб, комунікаційний координатор «Активна громада міста Дніпро». Доброго дня, шановні! Доброго дня. Розповідайте, що це за рада при раді, чи тобто при адміністрації, та чим ви будете займатися? По-перше, вона ще не створена, вона тільки буде створюватись, і тому ми, в принципі, запрошуємо усіх долучитись, усіх, в першу чергу, молодих людей. Це люди віком від 14 до 35 років. Створюватись вона буде при обласній державній адміністрації, як молодіжний консультативно-дорадчий орган. Основні напрями, для чого взагалі вона потрібна, це для того, щоб молодь, по-перше, могла себе вдосконалювати, саморозвивати, ми могли знаходити кращих, тих людей, які хочуть змінювати нашу державу, нашу область і наше місто. І, по-друге, для того, щоб думка молоді була почута, тому що саме цей орган, він буде доносити думку молоді до керівника обласної державної адміністрації, до керівників структурних підрозділів. Якщо так казати вже на майбутнє, то зараз вже в першому читанні був прийнятий закон про основні засади молодіжної політики, і там більш розширені права у молодіжних рад, і вже молодіжна рада буде виконувати, ну, наприклад, вона може надавати свої пропозиції щодо усіх сфер діяльності, де є молодіжна, ну, молодіжна політика, те, що касається молоді. До того ж, там планується створення молодіжного радника при керівниках структурних підрозділів, точніше, органів виконавчої влади на місцевому рівні і на всеукраїнському. Ну, загалом, молодіжна рада – це такий орган, де молодь може саморозвиватись та через який доноситься думка до молоді. І запрошуємо саме для того, щоб, ну, людей зараз запрошуємо, щоб вони прийняли участь в цьому та стали частиною нашої створеної, ну, буде створеної обласної молодіжної ради. І я передаю слово Дмитру. Да, дякую, Сергію. Загалом Сергій розповів про основну мету, для чого це створюється. Обласна молодіжна рада – це в першу чергу інструмент для молоді, як правильно сказав Сергій, не тільки саморозвиватись, а й впливати на рішення, які приймає обласна влада саме в напрямку молоді і молодіжної політики. Загалом ми чекаємо і дуже запрошуємо залюбки будемо раді бачити молодих людей активних, які захочуть взяти участь у роботі цього обласного органу консультативно-дорадчого, які є представниками молодіжних громадських організацій, органів студентського самоврядування, тобто студентських рад, а також молодіжних рад міст обласного значення. У нас досить багато молодіжних рад в області великих. Це молодіжна рада Дніпра, молодіжна рада Павлограда, молодіжна рада міста Кам'янське, молодіжна рада Жовтих Вод і так далі. Також це молодіжні ради об'єднаних територіальних громад з області. Дуже мало, на жаль, уваги зараз приділяється в молодіжній роботі саме органів державних молодіжним радам в громадах. І цей орган покликаний для того, щоб цю молодь зібрати, активізувати і включити в суспільне життя області. І, в принципі, цей обласний орган консультативно-дорадчий в першу чергу повинен бути інструментом для цієї активної молоді, для представників своїх організацій і інституцій, щоб формувати конкретні пропозиції до влади, в нашому випадку до обласної державної адміністрації Дніпропетровської, не тільки з розвитку молодіжної політики, а й з, в принципі, організації подій для молоді, роботи з молоддю, в тому числі мова йде про перерозподіл бюджету на молодіжну політику. Бо, в принципі, тут логічно, що залучають молодих людей, молодіжні організації, щоб формувати план роботи з цими молодими людьми і молодіжними організаціями. Наразі в Україні досить небагато обласних молодіжних рад, я б навіть сказав, небагато дієвих. І ми дуже сподіваємося, що ця Дніпропетровська обласна молодіжна рада, бо у нас дуже великий молодіжний потенціал області, це наразі близько 900 тисяч молодих людей, ця наша Дніпропетровська обласна молодіжна рада стане не тільки кращою в Україні,
обласною молодіжною радою, а й також дуже крутим майданчиком для того, аби молодь знайомилась один з одним, вони обмінювалися досвідом, вони об'єднувались у дійсно великі сильні команди, потужні, покращували самі себе і наш регіон. Я хотів би додати, що сьогодні о 17:00 буде вебінар, до якого може долучитись кожен. Для цього потрібно лише знайти нашу організацію в соціальних мережах, і там буде посилання для реєстрації. Для чого це вебінар? Це вебінар, на якому ми розповідаємо, як же саме потрапити до цієї ради, якісь нюанси, тому що для того, щоб потрапити, потрібно заповнити заявку, і там є документи, які потрібно надати в сканованому виді, або можна в паперовому надати. І якщо є якісь питання у людей, то вони можуть зайти на цей вебінар і дізнатись відповіді на ці питання для того, щоб вже вчасно подати, тому що дедлайн – це 4 серпня. Скажіть, будь ласка, згідно з яких критеріїв будуть обиратися кандидати? Кандидати саме? Тобто не кандидати, а ну, з яких критеріїв ви будете обирати до молодіжної ради, так? Основний документ, яким ми користуємося, відповідно до якого ми проводимо взагалі установчі збори цієї ради, це типове положення, затверджене Кабінетом міністрів України ще у 2018 році, про консультативно-дорадчі органи молодіжні. Згідно з цим положенням, критеріями для участі в цій молодіжній раді є всього кілька. Перше, потрібно бути представником або громадської організації молодіжної, або представником органу студентського самоврядування, тобто студентської ради, або представником локальної молодіжної ради, тобто молодіжної ради невеличкого міста або молодіжної ради ОТГ. І також важливим критерієм є те, що людина, ну знову ж таки, це повинна бути молода людина, і повинна делегувати ця організація у відповідний орган. Це всі критерії. А скільки наразі вже у вас є людей, таких, ну скажімо так, костяк, да, така основа у цієї молодіжної ради, і скільки ви взагалі плануєте прийняти до себе? Я можу розбиратися. У мене просто є. Ну, дивіться, у нас наразі є декілька груп молодих людей. Перша, це ще півроку тому була створена коаліція молодіжних рад неформальна нашої області. І туди входить 15 молодіжних рад. Тобто це вже стане як одною з основою. По-друге, у нас є коаліція органів студентського середування області. Туди теж десь входить 15 цих органів студентського середування. А колись у нас ще була, так сказати, осередок однієї громадської спілки. І туди входило приблизно 10 громадських організацій. Тобто ми можемо розраховувати мінімум десь на 50 учасників. Це саме будуть представники вже чи органів соціального середування, чи молодіжних консультативно-дорадчих органів місцевого рівня, чи громадських організацій. Але ми плануємо, що у нас буде приблизно десь 100 представників. Ви збираєтеся, ну, чи будуть це якісь засідання? Як будуть відбуватися, не знаю, робота саме цієї ради? Ну, по-перше, це будуть установчі збори, які пройдуть в рамках форуму. І далі молодіжна рада, вона буде ділитись на відповідну структуру. І вже згідно цієї структури буде виконуватися робота. Я думаю, Дмитро може більше про структуру розповісти. Да, якщо говорити, в принципі, про сенс цієї молодіжної ради, про організаційну структуру, як вона взагалі буде працювати, навіщо вона, питання досить цікаве. І відповідь на нього наступна. Ця молодіжна рада буде створена із конкретною структурою. В цій структурі передбачаються керівні органи і виконавчі органи. Молодіжна рада буде розподілена виконавчою частиною на відповідні напрями роботи. Умовно ми їх називаємо департаменти. Ці напрями роботи у нас будуть як взаємодія зі студрадами, взаємодія з молодіжними організаціями, молодіжними центрами і так далі. Власне, як вона буде працювати? Кожен з напрямів буде готувати до програми «Молодь Дніпропетровщини»,
цільової програми при Дніпропетровську, яка буде реалізовуватись Дніпропетровською обласною державною адміністрацією, будуть готувати конкретні рекомендації, пропозиції, аби ця програма, коли вона буде створена, коли вона буде, якщо вона буде видозмінюватись, ці всі пропозиції були враховані, включені, а ці молоді люди були безпосередньо долучені і залучені до процесів реалізації цієї цільової програми. І таким чином буде працювати молодіжна рада. Керівний орган молодіжної ради буде займати саме адмініструванням всіх процесів, взаємодією з іншими організаціями, які б хотіли доєднатися, а також, в принципі, керуванням цих напрямів, цих мовних департаментів, які, власне, кожен буде займатися напрацюванням своїх рекомендацій. Бо дуже часто люди плутають, молоді люди і дорослі люди плутають молодіжні ради із івент-агентствами, які організовують заходи. На жаль, чи на щастя, це не так. Молодіжна рада, в першу чергу, це дорадчий орган. Це орган, який об'єднує активно, проактивно і зацікавлено також часто, як ми будемо сподіватись, фахову молодь, спеціалістів в своїх конкретних напрямках, які можуть формувати конкретні пропозиції, рекомендації до влади, аби в результаті цих пропозицій була вже і утворена політика молодіжна у нашому регіоні. Які це будуть напрямки? Можете там звучити там соціальний напрямок, там не знаю, там спортивний напрямок? Це напрямки будуть такими, які цікаві членам молодіжної ради. Конкретно всі ці напрямки будуть затверджені вже на установчих зборах. Зараз можемо окреслити ті, які ми розуміємо, що вони будуть. Це напрямок роботи з молодіжними центрами. Їх у нас в області дуже багато. Це напрямок роботи з молодіжними громадськими організаціями, окремо з молодіжними радами, які, наприклад, не доєднаються зі студентськими самоврядуваннями. І окремо, звісно, що буде інформаційний напрямок, культурно-дозвілевий, тобто культмасовий. І я думаю, що інші напрямки вже сформуються по ходу справи. Я під це додав, що я буду наполягати на напрямку зі спорту, тому що спорт – це дуже важливо для розвитку молодих людей. Ну, звісно, спорт – це життя. Да, причому у нас управління спорту та молоді. Молоді та спорту. Ну, від зміни слів. Да, і, до речі, чим ще буду займатися, додам, що у нас багато є ОТГ в області, але мало молодіжних рад. Тому ми будемо займатися тим, що будемо передавати досвід саме тих ОТГ, які є успішними, ну, молодіжних рад ОТГ, які є успішними, і передавати досвід іншим ОТГ, які ще не створили молодіжні ради. І саме в рамках ось взагалі проєкту, в рамках якого ми створюємо цю обласну молодіжну раду у співпраці з обласною державною адміністрацією, Молодь Дніпропетровщини приймає рішення. Ми вже зараз, у нас заплановані поїздки до деяких ОТГ, в яких ми будемо розповідати молодим людям, що таке молодіжна рада, і створювати вже локальні молодіжні ради, які в майбутньому стануть активними учасниками цього обласного об'єднання. Скажіть, будь ласка, а які, на вашу думку, є недоліки у інших молодіжних рад? Можливо, організації. Покритикуйте своїх колег. А скільки у нас часу є? Це може бути дуже довго. Якщо можна, коротенько по пунктах. Іноді основною проблемою молодіжних рад є те, що вони займаються організацією заходів розважальних, а не дорадчою функцією. Це один з таких найбільших, можливо, недоліків більшості молодіжних рад. А друге, це те, що ці молодіжні ради часто, якщо це, наприклад, обласна рада, вона часто об'єднує тільки молодь з міста центрального, як це було колись у нас попередньо, а вони не є представницьким органом молоді з усієї області. Це, можливо, такі найбільші недоліки, які у інших молодіжних рад, у деяких, і які, в принципі, ми дуже сподіваємося, що подолаємо ще на початку створення нашої ради. Ну, я би ще додав такий недолік, як закритість, бо є молодіжні ради, які не дуже хочуть бачити у себе в членах представників деяких, ну, тому що, наприклад, ці люди критикують владу, да, при якій створена ця молодіжна рада, або, наприклад, ці люди входять до якихось інших, там, не провласних, а, скажімо, у нас є партійні молодіжки. Наприклад, вони входять до якихось інших партійних молодіжок, які, а партія цих, ну, ці партії, вони не представлені в цьому або в меншості. Тому це теж такий мінус, але ми хочемо бути відкритими для всіх, для того, щоб у нас був діалог саме молоді, незважаючи там на якісь партійні гасла чи ще щось. І, до речі, у нас, ну, в положенні прописано, що заборонена взагалі якась діяльність, пов'язана з політикою, щоб молодіжна рада не була заангажирована.
Дякую, ще буду запитання. Так. І чи є у вашій організації наразі якась основна мета, якої ви плануєте досягти? В рамках цього проєкту чи взагалі? Взагалі. Покращити життя молоді в нашому регіоні і зробити життя молоді в регіоні найкращим, найкомфортнішими умовами для життя молоді в регіоні, в Україні взагалі. Ну, я б додав, ще інше, взагалі. Ще підвищити активність молоді в нашому регіоні, і щоб більше молоді залишалось як в регіоні, так і в Україні загалом, бо зараз це нагальне питання, коли молодь виїжджає, і ми втрачаємо наші найкращі кадри. Дякую. Отже, коли планується перше засідання, і що на ньому буде розглядатися? Ну, перше засідання у нас – це буде установчі збори, які пройдуть в рамках форуму «Молодь Дніпропетровщини приймає рішення» 3-4 вересня в обласній державній адміністрації, куди ми, ще раз кажу, всіх запрошуємо бажаючих. Для цього потрібно заповнити форму, яка є на сайті обласної державної адміністрації. Що там буде? Буде напрацьовувати стратегія діяльності обласної молодіжної ради на наступний рік, для того, щоб ми визначили основні стратегічні напрями, саме ось молодь їх визначить, а потім вже виходячи з цих стратегічних напрямів, правління та адміністрація, яка буде частиною обласної цієї молодіжної ради, вона вже буде напрацьовувати саме тактичні вже кроки, дії, з тісною комунікацією з профільним управлінням. Дякую. Отже, запрошуйте ще раз до співпраці молодіжної організації і у свою, ну я не знаю, як сказати, у вашу, у нашу, в обласну, в нашу міжмолодіжну раду при Дніпропетровській ОДА. Запрошуйте. Дуже будемо раді бачити всіх молодих, активних людей із активною громадянською позицією, які хочуть покращити життя в своєму регіоні, але не знають як, або поки не вміють. Запрошуємо до участі у форумі обласному, який відбудеться 3-4 вересня, також до участі в установчих зборах, щоб ми всі разом створили дуже круту Дніпропетровську обласну молодіжну раду, яка буде працювати і покращувати життя в нашому регіоні. І ще хотів додати, що запрошуємо бажаючих долучитись до організації даного заходу в якості волонтерів. У нас скоро буде відкрита заявка. Відразу, як тільки закінчиться набір документів, подача документів, ми відкриємо заявку на набір волонтерів, які допоможуть нам організувати цей форум, і вони зможуть отримати такий класний досвід і змінювати. Да, і змінювати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ми зрозуміли, ще запитання. Ні, немає. Ну, я сподіваюся, що так, що ми почнемо щось змінювати, і завдяки вам активним і проактивним молодим людям, які створюють отакі молодіжні ради. Ви все чули, шановні телеглядачі, так що якщо ви молоді від 14 до 35, завзяті та бажаєте щось змінити в цій країні на краще, доєднуйтеся, долучайтеся, не стійте осторонь проблем в нашому регіоні та в Україні в цілому. Я вам дякую за увагу. Вам дякую, шановні, за те, що ви до нас завітали. Передаю слово своїм колегам. До побачення.